П'ятеро педагогів зі школи, однокурсники разом з куратором і батьками ідуть до обласної прокуратури, аби з'ясувати, чому прокурор не прийшов на засідання. Мало відбутися сьогодні судове засідання, але в зв'язку із тим, що які зміни у прокуратурі, судове засідання не відбулося і нам абсолютно ніхто про це не повідомив. Я зрозуміла, що це йде затягування процесу, зразу було видно ще з попереднього разу, тому що на протязі місяця часу ми чекаємо на клопотання, які мав би подати Майка. Які клопотання він думає подавати, нам ще невідомо, бо суддя не зачитав. При виході із прокуратури Галина Гнатишин зустріла прокурора Андрія Левчука, який не прийшов на засідання суду. Як про судове засідання? Що нас ніхто? Ну ви ж маєте мій телефон, можна було попередити. Так, це подарунок мені в день я народження. Переведений на іншу посаду. То ви маєте мій телефон? Не... Можна було подзвонити Андрію Олексійовичу? Я не організовую участь учасників судового засідання. А що ви робите? Якщо ви до цього часу на той час я підтримую обвинувачення. То можна було передзвонити. На даний час я вже не викупилися. Викупилися, продалися. Про що ви говорите? Ви Андрій Олександрович, про вас було хорошої думки всі, але на почекайте, я не чую, що ви мене питаєте про те. Я питаюся. Прокоментуйте, будь ласка, чому ви сьогодні не прийшли на засідання? Що тут коментувати? Я переведений на іншу посаду. Так, є група прокурорів і я вже не працівник того відділу, ви розумієте? Далі люди пішли до відділу прийому громадян обласної прокуратури. Сьогодні день народження нашої дитини. Призначили судове засідання. Розумієте, як це? Подарунок нам зробили дуже добре. Судове засідання не відбувається. Наш прокурор, котрий вів справу до цього часу, а він каже, я вже в цій справі не беру участь. Ну невже нас не можна таке повідомити? Вбивство таке вбивство на цілу Україну. Це ціла Україна. Ні за що вбили дитину. Просто вбили ні за що. І нема вже кому довести справу до кінця. Правда? Значили судове засідання, це питання до судді, це ж не... А як судді, коли... Прокурора чого він сказав, що прокурора немає сьогодні. Судове не засідання відбулося через те, що не з'явився. Це прокурор. Ви визивайте перше сюди. Вже сюди. Тому перекриємо дорогу. Перекриємо дорогу. Лист був направлений офіційно суд, міськрайонний, для відкладення справ. У зв'язку з тим, що процесуальний керівник один переведений, двоє були в інших процесах, а одна відпустка, який надано підтримати державне обвинувачення в даному кримінальному провадженні. Люди мають право на відпустку. Попередили суд наперед, направили лист. Ми побачили нелюдське відношення до батьків. Відношення це дуже погане, звичайно, тому що неявка прокурора, це я вважаю, що це є великий недолік у роботі прокуратури. Далі це затягування суду. Затягування, мабуть, суду в інтересах того, щоб відкупитися. Сьогодні призначили судове засідання, яке тривало буквально 10 хвилин. Зв'язок був поганий. Не було зрозуміло, чому переносять. Особисто я не зрозуміла. І ми би хотіли все-таки, щоб дослухалися до наших слів, до мами, щоб не затягували цей судовий процес. Ми і надалі будемо ходити на всі судові засідання, ми залишаємо весь свій факультет та університет для того, щоб зібрати якомога більше людей, щоб суд зрозумів, що просто так їм з рук нічого не зійде. Батьки Віталія Гнатишина вимагали зустрічі з головним прокурором області В'ячеславом Перчем. Їх прохання задовольнили. Прокурор області Перч В'ячеслав Орестович запевнив нас, що буде все добре, що зі сторони прокуратури не буде ніякого неупередженого ставлення і будуть просити максимальне покарання вбивці. Будемо надіятися, що так буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.